Зараз ви отримали бульби кали. Ось замовили у мене, і що ви з ними будете робити? Оце такі бульби. Вони можуть бути різної форми, тому що вони від сорту. Ті кругліші, ті більше на них нарости понаростали, порозмножуються. Тобто оця бульба, вона дасть 3 пагони, а то й більше, і на них буде кущ прям цілий квітів. Тобто не одна квітка буде. Чим більший розмір цибулини, відповідно, вона буде дорожчою, і тим більше буде квітів, самих цвіточків. І плюс до всього, що вони будуть цвісти мінімум 5 місяців, а то й більше. Тобто весь сезон літній вони у вас будуть цвісти. Де ви їх тримаєте? В тіньовій стороні, не на палючому сонці, тому що якщо буде палюче сонце, просто попаляться листочки. Що ви зараз з ними робите? Берете, занурюєте їх у корнівін, укорінювач, любий укорінювач, який у вас є. Занурили по інструкції, потім зробили в горщичку дренаж, або в якійсь одній ємності, щоб скільки ви там їх, чи всі купите. У мене зараз їх 11 кольорів. А потім ви їх витягнули з укорінювача і посадили в горщики, притрусили трошечки землею, і глибоко їх не занурюйте, не треба. Буде рости коріння. Звідки росте коріння? Воно не буде звідси, знизу рости, отут. Це така жопка, будемо казати його. А оце ось вони збоку ростуть, бачите? Явний приклад, не повпадали ці коріннячки. Вони будуть молоденькі, такі біленькі, крихкі. До такої степені крихкі, що ви навіть не представляєте собі. Тому при перевалці в ґрунт, у відкритий, з ними треба бути дуже обережними. Тобто краще садить одну бульбу в один горщик. Тобто ви взяли горщик, отак зелень пальчиками пронизали і отаку перевалили. І все, витягли і в ґрунт поставили. Все. От так підготовили до висадки в ґрунт бульби кали. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Є в наявності 11, повторюся, кольорів на даний час. А також є червона, чорна ікра і щуки. І аромати різні. Блиски для губ. Дивіться, які гарні в мене губки. Блиск 650 гривень, кіко. А також є бальзам для губ по 350, пресматики по 750 гривень. І духи від 500, а ні, від 350 є сумочні варіанти. І до 3500 різні аромати, різні фірми. Пишіть, все розкажу, все покажу. Дякую, що дивитеся відео.